трускавець, снігопад, генератор. Тільки Іван Павло стоїть, як завжди, незмінно. Різдвяний ярмарок під снігом. А, Тинка Миколая. А ялинка під снігом похилила гілочки свої. Ялинка цього року жива. Сніговий потяг.
Вот от гілочки снігу. Ну що, незважаючи на снігопад, на віхолу, ми таки дійдемо до бювету. Я так думаю. Єдине, що вибачте, не знаю, коли ви побачите це відео, сподіваюся, що до вечора хоча б побачите. Світла немає, інтернету немає. Мобільний інтернет має теж запаси завершуються. Місячні, на грудень. Може як пощастить. Але записали ми його вам вчасно. Ще 9-10 ранку, перед 10. Воно за пальничок не йшло.